Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал. Запрошую плиточників в закриту групу Viber. Запрошую замовників в відкриту групу Telegram плиточників України. До вашої уваги хотів розповісти про плиткоріз для великоформатної плитки, який ріже довжиною до 3,20 м. Це Шиджинг 9510. Хочу сказать следующее. Если вы россиянин, пошел вон с моего канала. Пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Продолжу. Так, хочу зазначити, що всі шиджинги, вони мають нумерацію. Цей має нумерацію 9510. У них немає ніяких пролайнів, там, лайнів, максів і прочого. Тільки номера. Тому оця пошесть з цими назвами пішла з Росії. Тому, якщо ви бачите, краще оминати такі назви і не купляти такі товари. Про цей електричний плиткоріз, для чого він створений. Є плитка, яка великого формату, яка перекалена, можливо з мікротрещиною, можливо структурна, можливо вона не ріжеться традиційними плиткорізами з ручним різом, такими як Сігма, Раймонді, Батіпав, Рубі, Біхай, дуже багато їх найменувань. Тому для такої плитки створений такий плиткоріз. Він ріже за допомогою електричний плиткоріз за допомогою диски. В чому це плюс цього плиткоріза? Є плиткорізи такого формату, як той же Шиджинг, як GTM, як Ванделі. І у них довжина різу навіть досягається до 2 метрів. Але це дуже, виходить, габаритний виріб, дуже незручний в переміщенні. Їх тільки можна застосовувати в якихось спеціалізованих приміщеннях. Що стосується цього плиткорізу 9510, то він вже компактний. Він поміщається ось таку сумочку, йде в комплекті, і он такий кейс. Він поміститься, в принципі, в будь-який автомобіль і приїде до будь-якого об'єкта. Це його плюс. Що ще плюс? Тут багато плюсів і, звісно, є і мінуси. Нікуди від цього не дінешся. Починаємо з головного. Це двигун. Двигун тут має величезну потужність 2300 Вт. Я впевнений, що цієї потужності вистачить різати все, навіть граніт, навіть мармур. На глибину, я заміряв глибину, тут рідний диск стоїть 130-й, тому він ріже 33 мм глибина різу. Це величезна глибина. Як ви бачите, двигун стоїть ось, тут йде ремінна передача і переходить на диск. Ця ремінна передача зглажує вібрації, тому диск мінімально вібрує. Хоч величезний двигун, але вібрація диска мінімальна, тому я впевнений, що і різ має бути ідеальний. Практично ідеальний. Що мені ще подобається? Це глибина, як це все регулюється, мені подобається. Бачите, тут є ручка. За допомогою її ви можете підняти або опустити диск. Диск зажимається, і тоді ви вже працюєте. Як на мене, дуже просто. Крім того, що ви можете виконувати прямий різ, ви можете зафіксувати на будь-якій висоті цей диск і виконувати пази. Ви можете поставити сюди фрезу і виконувати або мікрофасочку, або випуклу фасочку. Ви можете поставити сюди фрезу і виконувати різ і зняття міні-фасочки одночасно. Крім того, він же може, якщо ви відпустите, він же може повертатися на кут 45. І також зафіксували. Тут дуже зручні фіксування і дуже надійні. Якщо ви придивитесь до цієї конструкції, все зроблено з товстого, міцного якогось матеріалу металевого. Але він товстий, я впевнений, що він витримає всі навантаження. Крім того, швидкість обертів обертання диску тут 12 тисяч обертів. І це добре, це не 13 тисяч. Це навіть не 13,5, що я зустрічав. На таких обертах не буде перегріватися диск, якщо подається вода в зону різу. Це також, як на мене, вони, диски розраховані на 12 тисяч обертів, але не більше. Слідуюче, є можливість чітко виставити кут 45. Бачите, ось з цієї сторони можна калібрувати і з цієї сторони, щоб виставити чітко і щоб він стояв. Крім того, так само можна виставити і кут 90 градусів. Це ось тут ці болти стоять, які допомагають це зробити. Тут, як на мене, дуже зручне рішення по... Подивіться, як воно переміщується. Якщо ви розфіксували, то ви можете переміщувати цю каретку. І вона рухається, ось бачите, тут стрижень. І тут стоять випуклі ролики металеві на підшипники. Вони підтягуються за допомогою. Тут фіксатор відкручується і там шестигранний, які ці ролики можна підтягнути, щоб не було люфта. Хочу зазначити, тут взагалі немає люфтів. Як на мене, не дуже міцна, стабільна конструкція. Ця конструкція рухається по повнотілим металевим, я так розумію, з нержавійки, стрижням. Бачите, вони повнотілі, вони повністю, вони дуже надійні і будуть, і як на мене, будуть довго працювати. На 6 ось таких роликах. Ролики на підшипники. Я так розумію, тут або двохрядні підшипники, або два однорядних підшипника. Це досить надійна конструкція, я впевнений, що вона буде слугувати. Ці ролики, вони на ексцентриках і з часом можна регулювати. Їх тут 3 з одної сторони і 3 з іншої. Звісно, їх також можна регулювати. Якщо ви відкрутите цей болт, там шестигранник, відпустивши цей болт, ви можете їх піджимати, щоб не було люфта. Ну, як на мене, люфта і немає. Є організована подача води в зону різу. Ну, як на мене, це для мене подача води організована, а пиловідвода, як ви бачите, тут немає. Ну, тому це дуже звужує застосування цього плиткорізу. Якщо ви працюєте по кромці, знімаєте там невеличкі полосочку, або під кутом 45 працюєте, нема питань. Можна організувати оцей жолоб, де є в комплекті така конструкція з брезенту, воно розтягується, виходить жолоб і вода стікає, розташовується під столом по всій довжині і вода стікає в відро. Але якщо ви виконуєте різ посередині, то ніякий жолоб вам не допоможе. Вода буде розтікатися по всьому столу. І, як на мене, це потребує спеціалізованих приміщень, де відводиться вода. Понятно, що присутній диференційний захист. Ну, так само вони зробили, постачають офіційно на ринок України, а поставляють з китайською розеткою. Оце з'єднання, воно супер ненадійне. Як на мене, воно для такої потужності, воно досить недовго треба буде служити. Треба розбирати цю приспособу, виводити напряму провода, якось там паяти і застосовувати нормальну, звичайну вилку. Звісно, організовано, крім того, що є дивзахист, організований насосик, який можна класти в відро. Організовані навіть трубку, яку можна до крана, щоб без насоса працювати. Ну і шланг, який можна застосовувати. Давайте зараз я розповім про конструкцію трошки. Подивіться, фланець тут досить широкий. Я зараз його поміряю. Для чого такий широкий зробили? Він незвичайно широкий, десь біля 6 см. Він обжимає диск, і коли ви будете виконувати роботи під кутом 45, не так буде вигинатися диск. Я перевіряв, під фланцем стоїть ще сальник, який забезпечить, щоб не було попадання в підшипники цього муфта. Цей сальник забезпечить, що вода не буде попадати в редуктор нашого плиткоріза. Вода подається за допомогою двох сопел, які відгинаються для того, щоб поміняти диск. Бачите, ось тут отвори, по яким подається вода. Ну, як на мене, все зручно, крім того, що немає можливості організувати пиловідвід для того, щоб різати в суху. В комплекті йдуть ось такі два китайські диски 130. Ще одна особливість. Глибина, я відразу сказав, це 100, для 130-го диску це виходить 33 мм, для 125-го стандартного диску це виходить приблизно біля 30 мм, ну і 115-й диск так само буде 28 мм глибиною вам різати. Чому 115-й? Тому що, як на мене, Distar випускав диск 7D Advanced і він ідеально працює для такого типу плиткорізів. Перевернув його, хочу вам показати низ. Тут дуже міцна основа з ребрами жорсткості, я впевнений, що вона прослужить довгий час. На рахунок регулювання. На жаль, тут немає регулювання направлення диску. Як ви знаєте, щоб добитися різу без колів, диск має стояти чітко, паралельно. Звісно, я впевнений, що китайці зробили так, що він ізначально стоїть, і міцна конструкція не дозволить йому кудись вигнутись. Але ну, бажано, якщо б була, тут би поставили якби ексцентрики, то це можна зробити. Але тут не ексцентрики. Тут просто послабляється болт і просто можна підтягувати одну сторону. Друга сторона, я не бачу можливості її рухати. Тому регулювати тут не можна, тут тільки можна підтягнути. Я погано думав про китайців. Я вибачаюсь, я знайшов, як організувати регулювання. І воно тут присутнє, воно дуже просте і дуже зручне. Подивіться. Подивіться, ось цей шестигранник, я думав, що це просте кріплення, а ні. Дивіться, якщо ви їм регулюєте, можна, бачите, навіть по кожуху видно, що він повертається вліво-вправо. Бачите? Подивіться, кожух повертається. Так само повертається і з цієї сторони, вліво-вправо. Тому за допомогою оцих двох шестигранників можна ідеально виставити напрям руху диска, щоб він йшов чітко паралельно, щоб він не задирав свою задньою частиною або передньою частиною плитку, яку ви ріжете, щоб досягти на мінімальній швидкості ідеального різу. Так що, респект китайцям, я задоволений цією знахідкою. Ну, тут гарно видно конструкція автоматики. Все дуже просто. Кнопка включення, виключення, включення. Якщо ви стоїте на 0, він не рухається. Якщо ви повертаєте, він починає рух. Чим більша швидкість, тим більше рух каретки. Як ви бачите, можна подивитися на ось цю шестерню. Тут її дуже гарно видно, яка йде по цим зубцям. Можна бачити ось цей кінцевік, який в кінці спрацьовує і зупиняє цей плиткоріз. Зроблено дуже просто все. Повірте, ця конструкція застосовується в 9033, 9231 і дуже мало нарікань. Ну, як на мене, немає нарікань по автоматиці, мінімальній автоматиці цього плиткоріза. Ну, тут можна працювати без ручки, можна, якщо ви вручну ріжете, працювати з ручкою. І хотів, як завжди, я перевіряю люфти, наскільки він вигинається. Люфтів тут немає, конструкція міцна, але все ж таки виляння, як і всякому плиткорізу, є. Не буває плиткорізів, в яких не буває виляння. І звісно, коли ви ставите, коли він ріже, коли ви не мішаєте, коли ви нічого не підтягуєте, напрям різу буде ідеальний. І кут 45, якщо ви застосовуєте нормальні дістарівські диски, які призначені для кута 45, то і відповідно результат буде відповідний. Звісно, або 7D Advanced можна використовувати для прямого різу, для тяжких матеріалів можна використовувати Distar Master, або в принципі досить багато і конкурентів у Distar. Це вже зовсім інше питання. Ну, тепер переходимо до також головної деталі, це шини цього плиткорізи. Я нічого подібного, такої міцної, габаритної конструкції не бачив. Щоб ви розуміли, можу порівняти. Дивіться, оце шина від плиткоріза Рубі ТС-125. Ну, різниця вражаюча, що по товщині, що по міцності матеріалу. Тому я впевнений, що тут така дивина. Тут стоїть 5 присосок, але ця конструкція, вона міцно тримається навіть без присосок. На рахунок присосок. Тут застосовується, ну, можна подивитися, це друга частина. Звичайні китайські присоски, які тримають глянець, тримають матеріал. От зараз я покажу, скільки вони тримали матеріал, який провисів. Ось ця плитка провисіла приблизно біля 20 хвилин і відпала. Ну, більшого і не треба, звісно, для різу таких гладких або глянцевих поверхній. Шероховаті поверхні ці присоски, я думаю, що не будуть тримати, як і всі китайські присоски. Це вже перевірено. Але конструкція, що вони вставлені, дуже мені подобається. Подивіться, як працюють. Ось тут ви зажимаєте і вона вгинається. Ну, як на мене, досить пристойно. Чомусь вони не зробили ніяких підкладок пластикових, яких робиться. Але китайці не заморочились в цій справі. Слідуюче питання. З'єднання. З'єднання організована вона, це шину можна, звісно, на якій коротку використовувати самостійно одну. Якщо у вас плита 3-метрова, то, звісно, треба з'єднувати. З'єднання забезпечується за допомогою ось цих приспособ. Регулюється, скажімо так, зубчиком, щоб зубчики нормально працювали, можна виставити. І затягується за допомогою болтами. Крім того, щоб у вас не було перескакування, подивіться, будь ласка, оцей штиль, він рухається. Його можна сунути взад-вперед. Чому він рухається? Тому, щоб забезпечувати, щоб не було переходу, щоб не було скачка, оці два стержня з'єднуються. З'єднали ось два стержня і затягнули ці стрижні, щоб вони не рухались, за допомогою ось тут таких шестигранників, які впираються в ці стрижні. Дуже маленькі, але вони там є. До речі, щоб забезпечити прямолінійність, оці стрижні можна, в принципі, витягнути. Давайте подивлюсь. Та тут молоточком підстукуючи трошки. Можна витягнути там на сантиметр, на 2, на 5 сантиметрів, щоб забезпечити ще міцність конструкції, і тоді ж зажимати ці шестиграннички. На рахунок якості присосок прошу не хвилюватися. Якщо у вас попадається плитка складна, є невеличкий лайфхак, треба плитку змачувати водою. І, звісно, вона має бути чистою, сама плитка, самі присоски будуть чистою. І трошки вологою серветкою протріть, буде набагато краще триматися. Оці присоски, які, ну, китайського виробництва, тому вони тримають, ну, але не так, як би хотілося. Подача води, подача живлення і провід на насос розташовані ось в такому хомуту. Як на мене, він десь має довжину біля 5 метрів. Ну, як на мене, дуже надійно зроблено. І, до речі, як не дивно, провода, вони самі проводи, вони так прорезинові, я впевнений, що вони гарної якості, як не дивно. Давайте включимо, подивимося, як же він працює. Зафіксуємо. Так, все зафіксовано. Так, включили дивзахист, обов'язково, щоб загорілась лампочка червона. І поставили на 0. як на мене, дуже зручно. І дуже зручно тим, що плитка, якщо вона пошкоджена, якщо вона є, має напругу якусь, можна її підрізати перед початком робіт. Як не дивно, плиткоріз рухається зліва направо. Ну, для мене це дивно. Покажіть. Якщо ви... А чому це вони так зробили? Дивіться. Це звичайний рубі. Ну, це найпоширеніший для таких же видів робіт, який працює. І насухо можна підключити пилосос, і воду підключити. І він рухається в оцю сторону. Диск тут крутиться в оцю сторону. Тобто він підриває теоретично. А для чого він підриває? Тому що ви рухаєте вручну і ви не можете стримати, якщо буде зарізка вперед. Тут же диск крутиться в цю сторону по ходу роботи. Подивіться. Бачите, в цю сторону крутиться і він в цю сторону їде. Тому він вгризається спочатку в плитку і це забезпечує мінімалізацію сколів. А для того, щоб поставили на ноль, для того, щоб ви поклали плитку і щоб не було сколу, відколу плитки в кінці плитки, можна, звісно, і заднім ходом зарізати назад. Включивши, можна йти і назад. Як на мене, це розширює спектр роботи. Звісно, тут немає можливості маятника, але я впевнений, якщо відпустили, то можна і в режимі, скажімо так, крутіння оцією круткою і вирізати якийсь отвір посередині. Також це можна зробити. Хочу плавно перейти, що йде в комплекті. От ці струбцини, як на мене, вони головні в цих завданнях, тому що конструкція велика, міцна. Якщо плитка структурна, то ці присоски, я впевнений, що вони не протримаються довго. А струбцину ви зажали на кінцях, конструкція дуже тяжка, я впевнений, що вона навіть на самих струбцинах буде скільки треба триматися. Так. В комплекті, бачите, зворотний клапан, щітки запасні, насосик традиційний Shijing. Це для підключення до крану, різні ключики, два диска, брусок. І це для насоса підключення насоса. От і весь комплект, який є. В комплекті присутня ось така якісна лінійка для того, щоб попередньо розмічати і виставляти цей плиткоріз. Я впевнений, що вона вам допоможе. З ось такою фіксацією в будь-якому місці ви можете зафіксувати. Ну і звісно, ложка дьогтя має присутня в цій конструкції. За такі гроші плиткоріз, чехол також дуже надійний, але подивіться, будь ласка, з якого тоненького матеріалу створені оці застібки. Бачите, вони настільки тоненькі, що менше ніж міліметр, там десь пів міліметра. Звісно, вони поламалися. Звісно, вони при транспортуванні з Китаю, воно все ламається. І я неодноразово зустрічаю такі моменти, що оці ніжки, коли вони йдуть, бачите, тут так само от такий хрупкий, тонкий матеріал, який також ламається. Тобто воно приходить, вже виходить без коліщат, бо вони відламані. І це не одиничний, скажімо так, случай. Тому треба якимось чином китайцям передати, щоб плиткорізи за досить пристойні гроші, досить якісні і індивідуальні, ексклюзивні плиткорізи. Ну, хотілося б, щоб в деталі до них також відповідали тій ціні цього плиткоріза. Що хочу сказати, хлопці? Чекаю вас підписаними на мій канал YouTube, чекаю плиточників на каналі Viber, чекаю на Телеграмі. Знайте, що ми виженемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні!